Торік у благодійному фонді «Свої» було 150 кисневих концентраторів. Тепер 1500 і не вистачає. Люди, які нині допомагають дихати тисячам українців, знову на межі і сил, і фінансових можливостей. Леся Литвинова, засновниця фонду, каже, у цю хвилю епідемії люди задихаються ще більше. Це розповідь про кисневу недостатність Україні і рятівну небайдужість. Що у вас случилось? Мама дуже тяжко заболіла. Я хотів би узнати по поводу кислородного концентратора. Скоро визвали, скоро не хоче їхати, скоро рекомендують визвати сімейного врача. Дуже вам вдячна, концентратор працює, дихає. Добре. Ви моя зірочка на цьому шляху, я вам дуже вдячна. Ми б хотіли повернути вам все те, що брали у вас. У мене мама вмерла. Я вам соболезную очень. Спасибо вам большое, просто благодаря вам у цій неділі моя мама була в такій любві. Це 10 хвилин з життя невеличкої кімнати у підвальному приміщенні, де розташовується благодійний фонд «Свої». Одна кімната, три жінки за комп'ютерами, три жоржини на столі, дві вже пов'яли, двоє котів і сотні дзвінків та відвідувачів. Без перебільшення, уся Україна просить одного – допоможіть дихати. Який це город? Київ, звісно. Місто Тернопіль, Харків. Страшно воно все. Безвихідно. Ми зараз наблюдаємо класичну колективну відповідальність. І під роздачу попали всі. Я про Лесю Літвінову і благодійний фонд «Свої» знімаю вже втретє. Паліатив, допомога переселенцям у біографії цієї волонтерки. Здавалося б, є багато всього, що могло б втомити, підкосити та зламати навіть сильну. Але про безвихідь вперше вона говорить саме сьогодні. Давай лучше потеряємо 50 концентраторів, ніж 50 людей. Ну, продаш потім мою почку. Отже, ось це кисневий концентратор. Така велика і доволі важка машина для дихання потрібна тим людям, які не можуть дихати самостійно. В них низька сатурація, себто насичення крові киснем. Зараз таких пацієнтів стає дедалі більше, адже все частіше лікарні виписують додому людей, в яких вони ковід побороли, але дихати самостійно так і не навчили. Або у лікарню через брак місць просто не беруть. Таким концентратор теж потрібен. Бабушка плохо дише, у неї пневмонію поставили. Город який? Город Суми. Вызывайте скорую, сатурация 85, пациенту нужен кислород. Все понятно? Все ясно, хорошо. Вызывайте, я не говорю, что я не дам, но мне надо попробовать положить вас в больницу. Я понимаю. Кількість машин для дихання, що їх видає фонд під час теперішньої хвилі, порівняно з попередніми, зростає лавиноподібно. Пам'ятаю, коли я знімав перший сюжет про фонд «Свої», і Соля ще була зовсім маленька. І ось тут наліпки на цих машинах для дихання були 140-150. Зараз, бачите, вже 1344, 1200. Тобто потреба в таких машинах для дихання зростає просто в десятки разів. Ця хвиля відрізняється від предыдущей тим, що вони тяжелее всі. Молодих стало по сравнению з прошлою волною більше. За роки пандемії лікарі вже вивчили телефон Лесі на пам'ять. І зараз, коли виписують пацієнтів, на довідках про виписку прямим текстом так і пишуть – до благодійного фонду «Свої». А люди потім і йдуть не просити, а вимагати. У мене тут сертифікат на отримання, у мене к вам направлення. Після 15-го, 20-го, 30-го такого дзвінка за день я внутрішньо дохожу вже до точки кипіння. І іноді, каже, вибухає на невинних людей. Ось як сьогодні, каже, чоловік привіз концентратор і попросив, аби самі волонтери вийшли його забрати. Я говорю, а, це ви не змогли його занести самостійно? Ну, все, його принесли, я зараз відмічу, уходіть. Говорить, я свій привіз, я папі покупав, папа умер, я вам подарить привез. Вы извините, я просто не знал, как сюда зайти. Мне так стыдно. Ну вот правда. Але людей, які хочуть допомогти фонду закупити нові концентратори, стало набагато менше, кажуть волонтери. Допомогти можете ви. Усі необхідні реквізити є на сторінці благодійного фонду «Свої» у Фейсбуці. А поки вони знову влазять у мільйонні борги, але відмовити нікому не можуть. Ані вдень, ані вночі. На 15 дзвінків, да? Бестолковых. Будет один, на который надо было снять трубку. И вот ради этого одного звонка я буду терпеть все остальные.
Пізно ввечері вона вимкнула світло у фонді, бо Соля вже має спати. Спробувала її заколисати і лишилася чекати тих, чиї родичі без концентратора ніч не переживуть. Але через затори ніяк не можуть за ним доїхати. Артем Сорокін, Ігор Шатайло та Ростислав Чомко. Програма «Вікна» СТБ.